Ваше високоповажність, пані і панове, розпочинається церемонія. Його високоповажність пан Марчел Чолаку та його високоповажність пан Денис Шмигаль підпишуть політалу в відносинах між Румунією та Україною. Двоє прем'єр-міністрів політалу транзиту товарів з України. Угоду про взаємне визнання документів про на кордоні між Румунією та Україною у Сігіту Мармації Біла Церква.